Як дізналася про початок повномасштабного вторгнення? Ну, ранком почала бомбити, тут все літати. Була ця движуха ще та. Не, у мене брат розбудив, каже, ти знаєш, що війна починалася, кажу. Та тепер знаю, що отак було весело. 23 февраля відмічали і от... В 5 утра були взриви, або в 4 утра, і я подумала, що гром, і потім сказала, що ну, не обманывай себе, тому що це взриви. Ми спали десь о 5 ранку, подзвонила мама хлопця і сказала, що у нас розпочалась війна. Телефонний дзвінок, істерика в слухавці, голос, почалася війна, нас бомблять, і звініть, будь ласка. Що є багато точок, куди в Дніпро влучили. Мене розбудила мама, сказала, що почалась війна, і я прокинулась, і я вже почула роботу ППО. Встала утром, вийшла, подивилася, як воно бахкає. Ну, від президента. Він казав, що нас ніхто не нападе, що все гарно, все буде мирно, нема чого причини хвилюватися. А потім казали, що подзвонили і сказали, виходь на службу. Я була вдома і дізналась про це з батьківських чатів. Мені подзвонили мої рідні, які живуть в Донецькій області. Прокинулась вранці від вибухів. По радіо. Батьки подзвонили.